що ж, привіт тобі, телевізійний 2019 рік. Привіт тобі, наш улюблений глядач. Ранкове шоу «Світанок». Всім привіт. Роман Гах, Каріна Чайковська. Нічого не змінилося за новорічні свята. І це чудово. Гармонія і стабільність. Вінниця, привіт. Розпочинаємо ми новий сезон і новий ранковий марафон. Добрий ранок, Вінниця. Ось ця перша цеглинка нового року у «Світанку» закладена. Наступна наша зупинка буде аж влітку, тому зараз залишаються своїми руками робити теплий, сонячний, яскравий і такий собі літній настрій. Будемо вважати так. Так, знаєш, деякі речі постійно повторюються. От перший раз ми в цьому році почули 15 секунд до ефіру, там 2 хвилини до ефіру. І видихаємо, тому що ось ми, люди, ми постійно чогось очікуємо. Ми чекали, очікували дуже довго на свята, коли ж буде цей новорічний такий новорічна феєрія, а потім вже всі чекали, ну коли воно все закінчиться. То свято третє, чи яке там воно, як там співається в піснях, і думаєш, боже, ну вже водохрещ, все. Ні, ще щось потрібно знайти, так, якісь свята. До речі, на сьогодні Олександр Концевий святкує річницю, тому що він рівно рік назад приєднався до команди «Світанок». Санька, ми тебе любимо, дуже добре, що ти з нами в нашій банді. Ну і окрім цього, друзі, сьогодні міжнародний день обіймів. Ти не знала? О, ні, бачиш? Я знала, клас! Сьогодні всі обіймаємося і продаємо один одному тепло і гарну енергетику. Вадік, ну, потім. Нетелі, привіт, заходь уже до нас. Добрий ранок, засумувалися. Ну, зрозуміло. Розпочнемо з мімішечок. Ну, а до кого б я мала підбіг тепер? Ну, зрозуміло, що до мене, тому що я ж найкрасивіший ведучий. Як мінімум у топі моєї мами. Ну, це 100%, а моя мама на чоловіках знається. Бачили б мого красення татка. Так що все нормально. Окей, друзі, ще розпочнемо з прогнозу погоди. Все по традиції. Який ж прогноз погоди на сьогоднішній день? На 21 січня 2019 року. Потрішечки прокидаємося і розпочинаємо. Про тему ми вам скажемо пізніше. Все поступово. Перші 2 хвилини ми навіть красунчики. Батькам встигли подякувати, так, але про тему не розповіли. Вже красунчики сідають. Доброго ранку усім. У Санти на новорічні свята я попросила снігу. Здається, що його не бракувало за винятком сьогоднішнього дня. Так, зараз топчик термометра опустився до мінус 4, вологість 84%, атмосферний тиск 741 міліметр ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура цього дня мінус 23, максимальна 5 із позначкою плюс. Загалом, сьогодні синоптики прогнозують нам переважно хмарний день, що до опадів їх не очікується. І максимальна температура підійметься до мінус 2. На цьому в мене все. Вам гарного настрою. А я за традицією вже біжу переодягати свої ці куртки, шапки. Так, ну нічого страшного. А вам гарно тут попрацювати? В тебе була пауза в місяць, коли ти цього не робила. І виходила на вулицю тільки тоді, коли тобі захочеться. На це слово. Піду в люди, себе покажу, на людей подивлюся. Ну, давай, через півгодинки побачимося з Нетелі. І тут, до речі, ось які дівчата. Як ви змінюєтесь швидко? Ось був завжди Дід Мороз, всі Дід Мороз, о, я у нього просила. Так, один з найулюбленіших чоловіків жінок, а тут все, сказала дід на пенсію, і вже Санта. Дорогу молодим. Дорогу молодим. Ось так от у нас конвейер. Ми так? Просто гарно Next. Адаптовуємося до всіх умов навколишнього середовища. Ну, так, і не влаштовуємо якихось зайвих скандалів. Не пропадете, не пропадете. Отож, ну, поки сьогодні, вже якщо мене показали, то нас сьогодні не дрібниця. Так, нарешті скажемо тематику. Друзі, ну дуже вона проста. І про те, що ми говорили, люди, ми постійно чогось очікуємо, і ми постійно підбиваємо якісь певні підсумки. Перед новорічними святами ми вас запитувалися, що ви очікуєте, так? Яких подарунків, як провести Новий рік. І ось, чи це все вдалося, сьогодні ми якраз і будемо дізнаватися у вас, по-перше, за рахунок «Світанок ТВ», нашої офіційної сторінки у мережі Facebook. Ну і зрозуміло, що вінничани стали героями рубрики «Публічна камера». До вінничани повернемося трошечки згодом. Для початку розпочнемо такий післяноворічний звіт з загальноукраїнської картини. І каже статистика, що близько 1,5 мільйона українців зустрічали Новий рік на святкових гуляннях біля ялинки у своїх містах. Решта зустрічали Новий рік вдома, в мандрівках або в якихось закладах. Ну і цікаво, що 20 тисяч населення, це досить таки немала цифра, зустріли 2019-й в потягах Укрзалізниці на колесах у Новий рік. Що ж стосується якраз вище згаданих святкових ярмарків, то в Києві, в столиці, в новорічно-різдвяний період відвідувачі з'їли близько 70 тонн м'яса.
Лоса і випили 220 тонн глінтвейну. Знаєте, речовини такі в рідкому стані краще заходили, ніж шашлик. І ще знаєш що? Мені здається, тут загальна українська статистика 100% після новорічних свят 80% організму українців складається з майонезу. Сподіваюсь, ви не до цього числа належите і дбаєте про своє здоров'я. У нас, до речі, буде і прем'єра нової кулінарної рубрики. Скільки всього попереду, друзі? Давайте швидше розбиратися і поступово насолоджуватися початком кожної хвилини нашого ефіру. Так, і тут ще, а ти вже хочеш публічну камеру відправляти? Ні, в мене ще є багато цікавого. Ага, так, давай. Какао, гарячого шоколаду і соку випили близько 50 тонн на новорічній ярмарці тільки у Києві. Про це пише видання «Сьогодні». І середньостатистичний українець витратив на подарунки близько 3000 гривень. На стіл теж витратили 3000 гривень жителі мегаполісів, а населення невеликих населених пунктів – 2700 гривень. А ще частина новорічних витрат – це новий одяг, святкове вбрання. Хоча половина опитаних, 47%, заявили, що навіть не планували нічого собі нового купувати, а ось ті, хто поповнив свій гардероб, витратили орієнтовно 2600 гривень. Разом виходить, що на подарунки, новорічний стіл і наряди середньостатистичний українець цього новорічного року витратив 8000 гривень. Ось такі цифри подає нам статистика. Ну, сподіваюся, що ви не жалкуєте про якісь витрати, тому що надбання були набагато більші. Ну, ось ці статисти люблять вони покуперсатися в чужих гаманцях, все підрахували, які хто речі купив, все таке інше. Ну, а стосовно нових речей, дійсно, є таке повір'я, що так в новий рік потрібно входити, зустрічати чомусь новому, тому кожен з вас робив обновки.